Насамперед, що продовженням наших візитів, я думаю, що це вже не перший раз, і ще коли приходять з дарунками, звичайно, завжди є приємно. Хоч, каже, відчуття давати є більше, ніж брати. Тому ми, виконуючи волю наших золочів'ян і не тільки всіх добродіїв, меценатів, від благодійної організації «Карітас Золочів», яку ми вже роками репрезентуємо, яка займається різними сферами соціальної допомоги. Це і вимушено переселеним, це і діти з особливими потребами, це і бідні, сироти, одинокі. І, звичайно, що ми так взяли ще нашу лікарню, і це вже довший час ми її допомагаємо. І ми дуже раді, що можемо допомогти. І дуже раді не тільки за те, що прийшли, щось принесли, за те, що люди відкрили свої серця і свої руки. І це дуже важливо є, тому що за кордону люди допомагали, і ми репрезентували організацію «Карітас». Було завжди трошки так обідно, що, можливо, ми десь не достукалися до людей Золочева і не тільки, але тепер показало, що люди відкрилися. Коли я звернувся, коли попросив, можливо, не всіх, дехто питався, каже, ну, отець не звертався до мене. Тому ми ще маємо запас ресурсів, щоб звертатися до добродіїв, до наших меценатів, підприємців. А це є ще одна покупка і продовження до закупівлі ІШВЛу і тих речей, які ви заакцентували, що вони є вкрай важливі. Вони є невід'ємною частиною навіть до ШВЛу. Але йому спросила мене не трактувати медичні краще, щоб ви сказали, що це є. І ми просто відкриємо, а ви поясните. Я думаю, ви це фахово зробите, бо ми гуманітарні, ми знайти гроші, відзвітуватися, ви просити гроші, а медик повинен це зарепрезентувати. Якщо маєте чимось, що ми могли відкрити, ми відкриємо. Я тішуся надзвичайно, що доля нашого закладу хвилює зараз всіх мешканців. І є розуміння того, що ми потрібні, заклад потрібен, виконує своє навантаження, яке має бути, і слуговує нашим мешканцям. Я бачу в акті прийому передачі монітор. Це обладнання, яке дає характеристики фізіологічного і патологічного стану, дає оцінку життєдіяльності організму пацієнта. Сучасний монітор з екраном і екран, на якому будуть висвітлюватися показники фізіології організму пацієнта. Ларингоскоп. Так? Ларингоскоп. Тут є два ларингоскопи, які слуговують етапом до підготовки до наркозу, до оперативних втручань, огляд гуртані. Це клинки, це ручки. Тут якщо займаються парамедики, я як військовий капелан, як парамедик частково, бо я не є професійний, але ми проходили курси, це спеціально, щоб допомогти ці препарати, щоб запхати трубку. Коли людина відключається, вона Михайлівна ліпше скаже, звичайно, але вона так тут все дивиться, бо гарно приймати та гарні дарунки. Але я би хотів, щоб ви трошки, може, більш обширніше сказали, пояснили, що це є. Це підготовка до наркозу для введення, як ви вже сказали, трубки, яка подає кисень і забезпечує оперативне втручання. А в даному випадку, що ми зараз маємо справу з пандемією, це буде слугувати тому, щоб вчасно людина, яка потребує в своєму патологічному стані допомоги роздихати легені для подачі своєчасної кисню. Це притискає корінь язика. Корінь язика і допомагає просто легше запхати. Для духовної особи ви дуже обізнані. Хочу тільки так, щоб не спосіб хвальби, але все ж таки я є біоетик. І я є дипломований біоетик. І я маю диплом закінчений в Польщі в католицькому університеті. Але більше я навчився, і може так руки тряслися, коли як парамедики, знаєте, коли там пробивати повітря, спускати. Я курку не можу зарізати, знаєте, а вже про такі речі, знаєте, дуже відповідальні. Але ви обізнані всім процесом, це добре. Щиро-щиро дякую. Тут також є, так?
А це є ще до цього? Це до монітора. Загальна сума є зараз оцих, здається, це невеличкі речі, але вони дуже важливі. Чи це, що є надання певної технічної підтримки, тобто комп'ютерної, технічної підтримки до, скажімо, стану людини, і це, що є до технічного, скажімо, та, до, вони, вроді би, не є такі великі, знаєте, інколи ми привикли, що ми мусимо щось на суму 71,5 тисячі гривень, щоб мало бути тут, знаєте, мали би принести так четверо чоловік, бо костюми, звичайно, що ми би хотіли, можливо, але, скажімо, костюми, то можна принести там 100 штук, там, чи щось, то вже буде повний ящик, буде видно, що це є. Але ці речі, вони є технічні, і вони є професійні. І я хочу сказати, що, спілкуючись з Анною Михайлівною, ми говорили про те, що є кому працювати, і, бо не раз кажуть, нам так говорили, а чи навіть є спеціалісти на це обладнання, знаєте, є. Це, я хочу сказати як священник, як директор Карітасу, що це ще не є таке найскладніша апаратура. Це не є якісь там, що тут, скажімо, КТ там роблять, чи МРТ, і то вчаться, проблем нема. А це такі простіші, але вони вкрай необхідні. Можна подивитися, що це є спеціально підключати різні адаптери, що це є технічний, ну такий не легкий, а досить такий апарат. Так що ми раді, що ми могли долучитися і будемо старатися висвітлювати, Анна Михайлівна, про ці речі. Хтось каже, що то не треба висвітлювати, треба так тихенько зробити і так далі. Ми це робимо, тому що ми маємо зобов'язання перед тими, які офірували гроші. І як ти можеш говорити про щось, коли люди на це не бачили. Один раз побачити, ніж сто раз почути. Це звітність наша є, не хвальба. Я прошу прийняти, що це не так скільки хвальба, а клопоти, які ми взяли на себе для того, щоб ці гроші, тому що ми говорили, якщо це би робили якісь підприємства, одне би дало, друге не дало. Якщо би це робили партійні аспекти, одні би дали, другі би не дали. А ми це робимо просто, ми є церковна структура, ми це даємо. Просто даємо. От зробили нам, то дали. Люди не скажімо, там зазначували, що якісь, знаєте, вимоги, а лише тільки висвітлити сам процес. Тому ми дуже раді, що наш Золочів, я хочу наголосити, я не дуже бачив, так можливо, десь, що в нас є дуже багато тут районів, і я щось не бачив так, щоб надзвичайно так було здійсно обнято, так знаєте, таким опікою людей. І це дуже гарно, що воно згуртовує і допомагає людям. Хай воно служить на здоров'я, і дай Боже всім здоров'я, звичайно, щоб ця пандемія. Таких аспектів, звичайно, що ми прийдемо. Дякую. Щиро дякую.